Телебачення «Новий Чернігів» готове до 25-річного ювілею та зустрічі Нового року. Малича та батьки 36-го садочка підготували телевізійникам оригінальні подарунки – казкові іграшки на ялинку. Діти зробили ще один сюрприз – завітали до нас, аби передати подарунки та разом прикрасити лісову красуню, яка вже чекала в холі. А що ми будемо з вами робити? Новорічне свято, але ж ювілей, 25 років телебачення. Да. Ви хочете, щоб ялинка була чудова? Да. Саме найкраще на телебачення Нових Чернігів, правда? Да. Допоможемо прикрасити. Да. Будь ласка, я вас запрошую. На верхівку встановили телевізійну вежу, телевізори, камери, мікрофони. Символ майбутнього року – яскравий півень, чого тільки немає на гілках. Малеча старанно підійшла до підготовки свята телевізійників Нового Чернігова. Тому результат не перевершений. Саме під ялинкою малеча і вирішила привітати колектив піснею та щирими словами. Я вітаю телебачення з днем народження. Бажаю, щоб телебачення в телебаченні люди, які там працюють, що показували телебачення красиве. Я бажаю телебаченню, щоб воно ніколи не хворіло і завжди було цікавим. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Та що ж приховує телебачення, яке у нього, так би мовити, закулісне життя. Цікавило дітей найбільше, і у них була можливість заглянути за лаштунки, подивитись, як знімаються програми на телеканалі «Новий Чернігів». Ви вже по телевізору вдома можете дивитися, що відбувається в цій студії. Спробували себе і в ролі ведучих. Інтерв'ю у них вийшло з першої спроби. Що ти любиш дивитися? Я люблю дивитися по каналу «Новий Чернігів» мультибульки. Одна мрія дітлахів збулась, хоча до Нового року у них їх ще чимало. За реалізацію своїх бажань вихованці 36-го садочку вручили власноруч створені картини генеральному директору Ользі Капустян та редактору Надії Шатун. Співпраця дошкільного закладу номер 36 з телебаченням «Новий Чернігів» і далі процвітала. Дякуємо вам. Ми вам дуже дякуємо за душу, за фантазію. Це дійсно наш святковий логотип, котрий ми вирішили зробити напередодні нашого 25-річчя. Для вас, на згадку, ми любимо тебе. Дякуємо, дякуємо. Дивіться, яка шикарна картина. Дітки, а ваші квіточки подаруйте всім, хто працює у нас на телебаченні. Телевізійників Нового Чернігова привітали квітами, які зробили власними силами за допомогою батьків та вихователів. Колектив телеканалу теж подякував за любов і за неперевершену ялинку своїм маленьким шанувальникам. Вона така файна, вона така красива, вона така різнобарвна. До нових зустрічей!